Вперше з початку повномасштабного вторгнення Росії до Києва з візитом прибув голова військового комітету НАТО Роб Бауер. У день масованої ракетної атаки Росії по Київщині найвищий військовий посадовець Північно-Атлантичного альянсу виступив на Київському безпековому форумі. Він подякував за можливість особисто відвідати Україну та зустрітися з українським політичним і військовим керівництвом. За його словами, цей візит дозволяє йому висловити глибоку повагу до мужності та сили українців, які вони продемонстрували як на полі бою, так і поза ними. З кожним днем ми стаємо ближчими, більш сумісними. Разом робимо все для того, аби Україна стала членом нашого альянсу. Прапор Швеції не буде єдиним синьо-жовтим у штаб-квартирі НАТО, запевнив він. Польща підіймала в повітря літаки на тлі нічної ракетної атаки РФ по Україні, повідомляє оперативне командування Збройних сил країни. У прес-службі також заявили, що країна задіяла усі необхідні процедури для безпеки свого повітряного простору. Нагадаю, що цього ранку Росія запустила по Україні 31 ракету, усі ворожі цілі було збито. Противник застосовував крилаті ракети Х-101, Х-555, Х-55 із бортів стратегічних бомбардувальників Ту-95 МС та балістичні ракети з території РФ. Під масованою атакою опинився Київ. Спочатку ракети летіли у напрямку західних регіонів. Після складних маневрів вони заходили на столицю одночасно з різних напрямків. Загалом від ранкової ракетної атаки окупантів постраждали 13 людей, серед них є дитина. Президент України Володимир Зеленський відреагував на цей обстріл, зазначив, що у Росії немає таких ракет, які могли б оминути захист ЗРК «Петріот» та інших провідних світових систем. Він закликав світову спільноту і надалі допомагати Україні. Ми повинні показати, що терор завжди у програші. Ми повинні довести Росії, що вона буде змушена змиритися з нормальним вільним життям в Україні. Нам потрібна підтримка партнерів. Щодня, щоночі такий терор. Світова єдність здатна його зупиняти, коли допомагає нам системами ППО. Немає в російських терористів таких ракет, які могли б оминути захист «Петріотів» та інших провідних світових систем. Зараз цей захист потрібен тут, в Україні. Від Києва до Харкова, від Сум до Херсона, від Одеси до Донеччини. Це цілком можливо, якщо в партнерів буде достатньо політичної волі. В метро Києва під час масованої атаки укривалися майже 25 тисяч людей, повідомляє КМВА. Із загальної кількості близько 3 тисячі – це діти. Повітряна тривога в столиці тривала майже 3 години. Внаслідок падіння уламків зафіксовані руйнування та пожежі у Святошинському, Подільському та Шевченківському районах. Пошкоджено 6 закладів освіти, дитсадки та школи. У Шевченківському районі пошкоджено багатоповерховий житловий будинок, вибуховою хвилею вибиті вікна, зафіксовано загоряння квартири та припаркованих біля будинку автомобілей. У Святошинському районі Києва внаслідок масованої ракетної атаки росіян утворилася 7-метрова вирва. До 4 зросла кількість поранених у Київській області. У них осколкові поранення кінцівок та обличчя, про це повідомили у Нацполіції. Зафіксовані руйнування та пожежі в 4 районах області в 6 населених пунктах. Відомо про пошкодження понад 40 житлових приватних будинків, 2 багатоповерхівок, будівлі ліцею та ліній електропередач. Ну і дісталося сьогодні російському Білгороду. Вибухало біля спортивної арени. Внаслідок ранкової атаки по військовому об'єкту 9 військовослужбовців РФ було ліквідовано та знищено. Ще 5 членів так званих добровольчих формувань. Це була відповідь за обстріл Києва, повідомляє Легіон Свободи Росії. Тим часом вороже Міноборони звітує, що нібито збили 10 снарядів РСЗВ. Місцеві телеграм-канали публікують кадри пошкоджених будинків та палаючих автівок. А губернатор Гладков пише, що від уламків ракет чи то роботи їхньої ППО постраждали начебто 5 осіб і більше ніж 30 квартир. В результаті взрыва в районі Белгород-арени, по сообщениям силових структур, нет ни одного пострадавшего, хотя снаряд прилетел вот в этом районе, создав вот такую огромную воронку.
Не бачили вони вирви у Києві. Я нагадаю, що за 80 кілометрів від Білгорода триває військова операція російських добровольців. Вони досі утримують декілька сіл, зменшуючи кількість окупантів, хоча ті й самі непогано це роблять. Штурмуючи позиції повстанців у селищі Козинка, рашисти підірвали одного зі своїх гранатою. Удари FPV-дронів ще більше ускладнили штурм, внаслідок чого Збройні сили Росії зазнали втрат та хаотично відступили. Крім того, бійці РДК влаштували засідку на спецназ ГРУ в Білгородській області. Російські добровольці показали штурм будинку, в якому засіли окупанти, а після цього РДК влаштували засідку на групу евакуації спецназу ГРУ, що прибула їм на допомогу. Як результат, підкріплення окупантів було знищено. Влада російського Грайворона закликала громадян виїжджати з Білгородської області, а потім придумала, а потім знову закликала. Голова російського Грайворонського міського округу у своєму телеграм-каналі попросив росіян покинути прикордонні населені пункти. Він написав, що ситуація напряжена, прошу вас прийняти правильне рішення і временно покинуть територію городського округу. Та через кілька годин після публікації Бондарєв видалив свій допис із телеграм. Та вже через годину знову його повернув. Він написав, що росіян готові прийняти у Ярославській області, також їм пропонують організувати від'їзд. Додам, що за даними української розвідки, влада Білгородської області РФ вирішила провести евакуацію місцевих жителів у зв'язку з військовими діями російських добровольців. Раніше на виїздах із населених пунктів Грайворонського округу Білгородської області з'явилися блокпости, в'їзд у Козинки, Глотове та сам Грайворон обмежили. Росія почала перекидання сил із фронту, щоб обороняти Білгород, повідомляє про це Bloomberg. Таку інформацію журналісти отримали від анонімного джерела, близького до Кремля. Співрозмовник видання сказав, що війна триває на території Росії. Однак, незважаючи на це, більшість мешканців Білгорода продовжують підтримувати російського диктатора Путіна. Видання нагадало, що останніми тижнями російські регіони, включаючи Білгородську та Курську області, зіткнулися з атаками БПЛА та ракет. Україна продовжує проводити кампанію, орієнтовану на інфраструктуру та промислові об'єкти, включаючи нафтові установки, аби підірвати російську військову машину. Водночас російські прикордонні регіони зіткнулися із наземним вторгненням російських повстанців. Населені пункти цих регіонів спорожніли, деякі знищені при спробі росіян вибити повстанців. Бої тривають уже понад тиждень. Вночі та вранці росіяни обстрілювали прикордонну Великописарівську громаду на Сумщині. Мінометами та артилерію також били керованими авіабомбами. Повідомили про це ВОВА. Загалом армія РФ атакувала 5 прикордонних громад на Сумщині. Там пролунало вже 93 вибухи. Про жертв чи потерпілих інформації поки немає. Крім терору мирного населення, обстрілами російські терористи продовжують ще й дистанційно мінувати Сумщину за допомогою боєприпасів ШУАП. Це кулькові осколкові бомби вагою 400 грамів, які росіяни випускають з повітря. Одна касетна авіабомба РБК-500 несе близько 565 штук таких кулькових бомб. Коли їх випускають з повітря, близько 30% не детонують і залишаються на землі. За зовнішнім виглядом цей предмет схожий на невеликий м'ячик сріблястого кольору з невеликими виступаючими на корпусі ребрами. Тож закликаємо громадян бути дуже пильними. Потреби мобілізувати 500 тисяч українців зараз немає. Про це заявив прем'єр України Денис Шмигаль в інтерв'ю Bloomberg. І за його словами, оцінка показала, що такий масштаб мобілізації не є необхідним, враховуючи ротації, які відбуваються на лінії фронту, і поточне надходження зброї. Ми продовжимо боротьбу, якщо отримаємо підтримку від наших партнерів щодо артилерійських снарядів, ракет дальнього і середнього радіусу дії, сказав Шмигаль. Також прем'єр подякував міжнародним партнерам за фінансування, що дозволило Україні вижити в першому півріччі. Додам, що нещодавно Financial Times опублікувало матеріал, в якому, посилаючись на представників Міноборони України, заявило, що цьогоріч до лав ЗСУ планують мобілізувати 500 тисяч новобранців, 330 тисяч з яких можуть відправитися на фронт, аби замінити тих, хто воює протягом тривалого часу, а також аби компенсувати втрати війська. У Міноборони відповіли, що з міркувань безпеки не можуть назвати точної кількості новобранців, яких залучать до сил оборони. Крім того, ротації на фронті вже почали відбуватися.
До розгляду допомоги Україні перейдуть вже найближчим часом і не зволікатимуть з цим питанням. Про це заявив спікер Палати представників США Майк Джонсон. Основним пріоритетом Конгресу є погодження бюджету уряду США на 2024 рік. Проте це питання вже майже вирішене. Після розв'язаних бюджетних питань проведемо увагу на допомогу американським союзникам, сказав Джонсон. Кінцеві дати, як затвердження бюджету, так і розгляд питання допомоги Україні, він не назвав. Зазначимо, що після 22 березня у засіданнях Палати представників починається двотижнева перерва. Так, розгляд законопроекту про фінансування допомоги Україні, Ізраїлю та іншим партнерам Сполучених Штатів може початися вже після 8 квітня. Перехід на воєнні рейки і посилення допомоги Україні. 21 березня у Брюсселі розпочався дводенний саміт лідерів країн Європейського Союзу, на якому будуть обговорювати постачання зброї для нашої держави. Глава Європейської Ради закликав країни збільшити свої оборонні бюджети. Щодо підтримки України, то Шарль Мішель наголосив на трьох моментах – терміновість, інтенсивність і рішучість. За два дні на саміті лідери планують обговорити і переговорні рамки щодо вступу України до ЄС. Можливо, також вдасться домовитися і щодо використання заморожених російських активів. Відповідну пропозицію вже внесла Єврокомісія, і вона полягає в тому, аби використанні прибутку від активів, що зберігається в Європі, а не в самих активах. І ці кошти можуть піти на купівлю зброї та боєприпасів для ЗСУ. Але, за даними ЗМІ, лідери ЄС на цій зустрічі навряд чи ухвалять позитивне рішення через позицію Угорщини. Папа Римський зробив нову заяву про війну. Закликав до переговорів. Проте про білий прапор вже не згадав. Слова папи 20 березня процитував офіційний новинний портал Святого Престолу. Це був останній заклик папи Франциска покласти край війнам, що охопили світ, зазначили там. Франциск наголосив, що треба докладати всіх зусиль для початку переговорів про припинення війни. Давайте ніколи не будемо забувати, що це війна, це завжди поразка. Не можна продовжувати війну, сказав він у своїй промові на наступний день після свята Святого Йосипа і запросив усіх помолитися про це. Варто зазначити, що в заяві Папи Римського йшлося не лише про війну в Україні, а також і про конфлікт Палестини та Ізраїлю. Він згадав про народи, які так сильно страждають від жаху війни. Нагадаю, що раніше Папа Франциск закликав до переговорів у війні Росії в Україні, і він зазначив, що одна зі сторін повинна виявити мужність підняти білий прапор. Після скандалу у Ватикані пояснили, що понтифік мав на увазі не капітуляцію України, а необхідність розпочати переговори.